Вони сплачують податки, підтримують економіку та, зокрема, Збройні сили України в часи війни. Вони щорічно у першу неділю вересня відзначають своє професійне свято. Мова йде про підприємців. Сьогодні, 2 вересня, привітали кращих представників підприємницького загалу Кременчуцької громади. Сьогодні ми в День підприємця хочемо подякувати всім тим, хто в Кременчуці працює, незважаючи на складнощі воєнного часу, незважаючи на те, що є постійні відключення електроенергії. Незважаючи на складнощі з падінням купівельної спроможності населення, все одно бізнес продовжує працювати, знаходить нові форми, знаходить нові підходи, відкриваються нові заклади. Не дивлячись на постійні ракетні обстріли, не дивлячись на перебої зі світлом, ви продовжуєте впевнено йти вперед, забезпечуючи своїм успіхом успіх процвітання нашій державі і нашому місту в цілому. Викликів у повсякденному житті підприємців і правда чимало. Серед них, окрім відключень електроенергії та повітряних тривог, і кадровий дефіцит. Проте, попри всі негаразди, бізнес продовжує успішно працювати. Мій біль, про це казав міський голова, це кадри. Це люди, які їдуть за кордон, які їдуть у великі міста. От нам потрібні люди, які будуть залишатися в Україні, які будуть бачити своє майбутнє в нашій країні, в нашому місті. В цей час, мені здається, що складно всім. Да? Тобто складно в першу чергу військовим, складно людям, які ведуть обороноздатність нашої держави. Всім складно. Ми всі адаптуємося, і наша мета – зміцніти, і наша мета – працювати таким чином, щоб у нашої країни і у наших громадян була можливість функціонувати, жити. Щира подяка всім підприємцям за сумлінну працю, наполегливість, створення нових робочих місць та небайдужість до проблем громади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.